брати і сестри, свого часу, коли Ісус Христос був на землі, і всі ми добре знаємо, коли Він був 40 днів постій у молитві, до Нього приступив ворог. І Він переживав велику боротьбу. І ми знаємо, що Він йому запропонував, і ми пам'ятаємо ті слова, коли Він сказав, не хлібом єдиним буде жити людина, але всяким словом, яке сходить із гуз Господніх. Слава нашому Богу! І ви знаєте, в тій боротьбі тоді ворог старався зробити урон. Але ви знаєте, мені дуже подобається те, що Ісус Христос, Він дав нам добрий приклад. І кожного разу, при кожній етапі Він казав, написано. Брати мої сестри, це так важливо. Це дуже важливо, коли ми знаємо нашу зброю. І ви знаєте, сьогодні, я не знаю, чому, але Дух Святий, вірю, побуджує моє серце говорити про те, що чому, як колись зубожив із Ізраїль, чому сьогодні ми бачимо те, що народ Божий як будто ослабів. Ви знаєте, сьогодні нам, як говорить Писання, належить у п'ятниці життя теперішнього і майбутнього. Сам Ісус Христос сказав, я прийшов, щоб ви мали життя і мали його з подостатком. Ворог приходить для того, щоб вкрасти, вбити і погубити, але Ісус прийшов, щоб ми мали життя. Але другий раз ми задаємося цим питанням, Господи, здається, ми сьогодні ситі. Ми живемо в прекрасних будинках, ми маємо все, але чомусь, якби буто, немає життя, і буто щось не вистачає. І ви знаєте, ми прекрасно розуміємо, що нашу безсмертну душу, її не можна напоїти пепсіколою, її не можна накормити в Макдоналдсі. Вона бажає того, що тільки має Господь. І свого часу Ісус прийшов і сказав, я хліб життя, і хто буде їсти той хліб, він не помре, але буде вічно жити, слава Богу. Шановні мої, але разом з тим, коли ми маємо сьогодні ті обітниці, ми можемо не раз бачити те, що знаходимо, як будто би щось бракує, як будто ми насправді обідніли. Ви знаєте, я хотів би сьогодні привести декілька прикладів, тому що Ісус Христос сказав такі слова одного часу, досліджуйте Писання, бо ви думаєте, через них мати вічне життя, вони свідчить про мене. Ви знаєте, інколи ми забуваємо, що наскільки це важливо. Це є наш хліб життя, тому що насправді, браті і сестри, Слово Боже, Писання. Одного часу ми читаємо Євангеліє і каже, в началі було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І це був той, який сьогодні є справді хлібом нашого життя. Я сьогодні задаю це питання собі. Ви знаєте, не раз хочу знайти так саму причину, тому що бачу, як не раз їх буде щось бракує. Я знаю, діти наші, вони сьогодні не голодні, вони сьогодні сплять в добрих ліжках, вони сьогодні мають авто, вони мають, здається, все. Господи, чому їх буде щось бракує? І ви знаєте, я не знаю, я це приходжу до цього висновку сам, хоч і поділитися разом з вами, і про це хотів би молитися, щоб Господь дав нам сьогодні цю зброю в наші руки. Ми знаємо свого часу, і Господь не раз нас звертав нашу увагу. Я читаю одне місце, котре в книзі суддів, декілька віршиків хотів звернути нашу увагу, тому що це є приклади для нас, і ми читаємо книгу Сків в 6 розділі, декілька віршиків я прочитаю. З 3 віршика 6 розділ каже, і бувало, якщо посіяв Ізраїль, то підіймався Мідіянин і Амалик, сини Кедему, і йшли на нього. І вони таборували в них і нищили врожай землі аж до підходу до Гази. І не лишали вони в Ізраїлі ані поживи, ані штуки дрібної худоби, ані вола, ані осла. Бо їхня худоба та їхні намети ходили і приходили в такій кількості, як сарана. А їм та їхнім верблюдам не було числа. І вони приходили до краю, щоб пустошити його. І через Мідіянина Ізраїль дуже зубожів. І в Ізраїлі сини кликали до Господа. Я думаю, що ви пам'ятаєте цю історію. І вона дуже часто, так як би мовити, повторюється. Є ще одне місце, я теж хотів звернути нашу увагу. Тому що це так само важливо. Відбувалося, як колись це були приклади для нас. Пам'ятайте, брати і сестри, ворог, якщо ми забули, він не забув. Він знає, з ким він веде боротьбу. Йому не цікаво люди цього світу, його цікавить церква.
Його цікавить діти, яким належить насліддя. Йому цікаве те, щоб знищити те, що по праву належить Господу. Але я хотів би сьогодні звернути нашу увагу, зауважте, колись в Ізраїлі був той момент, коли приходив момент, коли Господь допускав і приходили вороги. Чому? А тому що Господь допускав, бо народ відходив від нього, він забував його закон, його слово, і приходили вороги. І ми бачимо цей яскравий приклад, що відбувалося. Вороги придумали тактику. Вони приходили в той момент, коли народ засіював поля. Що вони приходили? Вони приходили масово і витоптували ці поля, що вони не мали що їсти. Вони уніштожали все те, чим вони могли жити. І знаєте, це є так само духовний преобраз для нас сьогодні. Ворог старається так само, як колись, можливо, його тактика змінилася. Можливо, сьогодні наше життя не залежить від цих полів. Але сьогодні він старається нанести ущерб для того, щоб збіднів Ізраїль, для того, щоб народ Божий збіднів. І ви знаєте, я читаю ще одне місце, це перша книга Самуїла, або перша книга царів, якщо ви в російській Біблії читаєте. Ми прочитаємо з 13-го розділу, так само я прочитаю буквально декілька віршів із 19-го. А Коваля не було в усім ізраїльському краї, бо філістимляни сказали, щоб не робили євреї меча чи списа. І сходив весь Ізраїль до філістимлян гострити кожен свого плуга, заступа свого, сокиру свою, серпа свого. Коли тупилися вістря плугів і заступи, і вили сокир, і мусили сходити, щоб направити вістря рожна. І сталося за дні війни, не знайшлося ані меча, ані списа в руці всього народу, що був Саулом та з Йонатаном. Зауважте, брати і сестри, це дуже хитрий підхід ворога. Він, так би мовити, старався зробити, що старався зробити? Він знав, якщо в них не буде того, хто буде готувати коваль, це той, який готує оружие. Якщо не буде цього чоловіка, і це вони робили спеціально, то не буде сили в цього народу. Брати мої сестри, повірте, сьогодні ворог старається зробити ту саму тактику, щоб послабити народ Божий. Ісус Христос говорить: «Я хліб життя». І ви знаєте, з однієї сторони здавалося, коли ми маємо хліб, ми маємо все. Але яким чином сьогодні може статися те, що у нас, так би мовити, хтось забирає це? Чи ви зауважили? Я сьогодні хотів би закликати нас усіх, як молодших, так і старших. Щоб ми сьогодні проаналізували, яким чином у нас, як народу Божого, сталося те, що ми обідніли. Давайте ми подумаємо, дамо собі звіт, брати і сестри, скільки часу ми вділяємо в нашому житті, повсякденному житті, для того, щоб читати Слово Боже. Мало того, Ісус Христос каже, дослідіть Писання. Мало того, просто читати нам потрібно, дослідити, вони свідчать про мене. Брати мої сестри, чи не в тому сьогодні полягає, яким чином ми можемо споживати цей хліб життя? Тоді, коли ми приходимо при лице Господнє, коли ми споживаємо його, Ісус Христос каже: «Я хліб життя». І ми розуміємо, що це не мається на увазі тільки так, це справді, коли ми приймаємо участь, але разом з тим він сказав: «Я хліб життя». І тому я сьогодні хотів звернути нашу увагу, як ми вживаємо цей хліб життя в неділю? Раз у місяць на спомин? Чи може жити людина просто від того, що ми читаємо чи слухаємо проповідь, а як кожного дня? Уявіть собі, якщо б ми могли так в нашому справді фізичному житті, ну поїли раз у неділю, раз у місяць. А якщо кожний день не їсти, що з нами відбудеться? І знаєте, це сьогодні якраз хочу сказати, ворожа тактика. І коли ми читали про те, що приходили масово, знаєте, це тактика ворога, масово. Вони приходили і топтали все. Я вже сьогодні хотів би звернути нашу увагу, що сьогодні масово полонить увагу народу Божого. Що відбувається, що сьогодні масово забирає час. У нас немає часу, ми не маємо коли читати. Можливо, коли ми приходимо навіть читати, можемо буквально чимось перебиті бути. Зауважте, чи це так не буває. Кожен раз, коли вирішив, я прочитаю, виділю час. Я ставлю, і ви знаєте, в той час приходять думки,
приходять дзвінки, приходить ще щось інше і тому подібне. І ми знаходимо, що в нас немає часу. І навіть коли ми стараємося, в нас як будто хтось поглинає. Ворог сьогодні він цим займається. Сьогодні всі технології, сьогодні всі досягнення, як би сказати, науки і всього іншого, воно направлено для того, щоб не зробити наше життя кращим, а щоб нас його вкрасти. Ворог приходить до мірі цілі, щоб вкрасти, вбити і погубити. Він не змінив своєї тактики не 3000 років, не 4, не 2000 років. Він той самий, і з однієї цілі він працює. Я вам хочу сказати, він сьогодні воює проти тебе, проти кожної дитини Божої, кому належить ці обітниці. І ви знаєте, я сьогодні дивуюся. Я пригадую це зовсім недавно. Я пригадую, коли я приїхав десь в 89-му році в Краснодар. І ви знаєте, там мій дядько жив, ми прийшли до пастора в церкву. І я сьогодні пам'ятаю, він каже, браття, він почув, що ми з Заходу, з України, з Львівщини. Каже, браття, у мене цілий ящик українських біблій. Ви знаєте, я не мав жодної своєї власної біблії. На той час цілий ящик українських біблій. Це для мене щось було особливо, це для мене було свято. Я міг мати свою біблію, проте мої сестри, я поправлю, якби мене спитали, скільки біблій в моїй хаті, я не знаю їх рахунку. Їх є дуже багато різних перекладів. Але разом з тим, коли здається таке ізобілля, я відчуваю інколи, що я їм буду обкрадений. Тому я говорю сьогодні, ділюсь, як і сповідуюсь перед вами. Розумію, я вам хочу сказати, я не один раз прочитав Біблію спочатку і до кінця. Але це не добре, ти, мої сестри. Я розумію, що коли ти не приходиш, не вникаєш, коли ти не шукаєш Господа, той хліб небесний, він не приходить. Каже, що ми слово почуте було розтворене вірою. Ава, отче, мій кербадавла фарамандис. Проте, мої сестри, як сьогодні важно, бо розтарається, бо віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Як часто це буває, коли ти слухаєш тільки в неділю, я не хотів би сьогодні, повірте, брати, мої сестри, покорити когось із вас, але я хотів би сьогодні, щоб ми стали на стражу, а в очі. Я хотів би, щоб ми сьогодні кожен задався, повірте, перевірив своє життя, подивитися, де обкрадає мене ворог, чому я змінів, чому в мене немає молитви, чому в мене немає сили, а віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Нам сьогодні потрібно прийти до цього черена, до того, який дає хліб життя, до того, який приносить свої благословіння. Він є той, який пильнує над словом своїм. І ви знаєте, мені дуже подобається одна річ. Так Ізраїль відступив. Так Ізраїль забув про Господа. Так приходять вороги, топчуть їх і приділи. Приходять вороги, забирають їх коваля. Але Господь бодрствує, алілуя. І ви знаєте, ми читали там, але Ізраїль, що він почав кликати Господа. Це так важливо, проти мої сестри, коли ми знаходимося в ситуації, коли ми не знаємо, що робити. Важливо кликати до Господа, Боже, шукати Його лиця, і коли ми починаємо приходити до Його престолу благодаті, і шукати причину, де ворог старається нас обікрасти. Я вірю, що він дасть вихід, я їх давав колись для Ізраїля, слава Богу. І він сьогодні, ви знаєте, він зацікавлений, що ми сьогодні, ти, я, стояв